Менше сотні хворих. На Прикарпатті стабілізується ситуація із захворюваністю на COVID-19. Так, за минулу добу підтвердили 84 нових випадки. 8 людей померли від цієї хвороби. Попри те, кількість госпіталізованих залишається високою. Госпіталізовано 62. Все-таки більшість було госпіталізовано. Попередні рази ми відмічали про те, що третина із тих, хто виявлений, він госпіталізовувався. Враховуючи те, що все-таки госпіталізовується на даний час порядка 80%, це говорить про те, що стан тих пацієнтів, які захворіли, він є непростий. Зайнятість ліжок у 26 медзакладах наразі складає 46%. Утім, багато пацієнтів у важкому стані. У нас складає відсоток зайнятих ліжок складає 53%, із них на апаратах ШВЛ це є 38 людей, і це складає 16%. Тож медики знову закликають прикарпатців імунізуватись. Кажуть, в області є усі види вакцин. Також у Івано-Франківську запрацював другий офлайн-пункт підтримки Дії. Людям, у яких є складнощі з генерацією, взагалі встановленням Дії і авторизацією чи генерацією сертифікату, звісно, їм ще складніше зрозуміти, що відбувається в разі відмови. І, відповідно, такі точки команди підтримки у нас запускаються по всій Україні для того, щоб допомагати людям. Невдовзі на Прикарпатті відкриють ще 3 офлайн-пункти підтримки Дії. Зокрема, вони з'являться у Надвірній, Калуші та Коломиї. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».